Представники захисту, адвокати Олексія Мірошниченка, Лариса Петренко та Сергій Безушко, звернулися до суду із заявою про відвід групи прокурорів, котрі, на думку адвокатів, були незаконно призначені для участі у даному провадженні. 21 грудня 2017 року була винесена постанова про призначення двох прокурорів – керівника Первомайської місцевої прокуратури Сергія Залуцького та його першого заступника Вадима Боровського. 6 лютого 2018 з'являється нова постанова про призначення інших п'яти прокурорів. Як зазначила адвокат Лариса Левченко, в самій назві постанови є порушення, йдеться про зміну, а законом передбачена заміна. Також в постанові не вказано причини заміни прокурорів, що вимагає процедура. 26 лютого з'являється нова постанова, знов без зазначення підстав, за підписом першого заступника керівника Первомайської місцевої прокуратури Вадима Боровського про призначення для участі у даному провадженні п'яти прокурорів, в тому числі керівника, автора документу, Сергія Залуцького. Водночас, перша постанова від 21 грудня 2017 року не була скасована. Керуючи статтями 7, 8, 9, 10, 22, 36, 37, 42, 77 Кримінально-процесуального кодексу України, статтею 19 Конституції України прошу відвести прокурорів Первомайської місцевої прокуратури Миколаївської області Мельничука, Макавеєнка, Калача, Шматкова, Літвиненка від участі у кримінальному провадженні. Все, що робиться незаконно з боку обвинувачення, ми не будемо мовчати. Ми бачимо і побачимо все, що буде робитися не у відповідності суворій ДКПК України. Навіть мені зрозуміло, при вивченні просто, ну, як громадянина, яку вміє читати, при вивченні КПК, що просто так заводити ще 10, 5 чи 3 прокурори, якщо комусь це хочеться, це просто КПК не передбачено. Адвокати кажуть, що вважають чинними лише тих прокурорів, які призначені першою постановою від 21 грудня 2017 року, внесеною до єдиного реєстру досудових розслідувань та жодним чином не скасованої. Сторону звинувачення на засіданні представляв Олексій Литвиненко, один з п'яти прокурорів, призначених 26 лютого, і тих, відводу яких вимагала сторона захисту. Єдине положення про ведення єдиного реєстру досудових розслідувань керівником органу органу прокуратури є в тому числі і Боровський. Коли ми заходимо до єдиної реєстру досудових розслідувань, там є відповідна графа, якою можна побачити, хто є керівником процесуально. Я не кажу по ієрархії, по структурі нашої прокуратури, а так, як вони процесуально на досудовому розслідуванні. Мене було включено в зазначену групу. Я здійснив процесуальне керівництво вказаному кримінальному провадженні, і результатом чого стало складання обвинувального акту та скерування його до суду. Своїми клопотаннями про відвід прокурорів я вважаю, що захист намагається затягнути розгляд зазначеного кримінального провадження. Після перерви суддя оголосила рішення. Суд приходить до висновку, що керівництвом Первомайської місцевої прокуратури Миколаївської області грубо порушено регламентований чинним КПК України порядок заміни прокурорів. Керуючись статтями 37, 77, 80, 81, 372 КПК України, суд постановив заяву захисників Петренко, ЛВ, Безушка, СВ задовольнити та відвести вищевказаних прокурорів від участі в даному кримінальному провадженні. Підготовче засідання у даному провадженні перенесене на 12 грудня. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.